вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. У студії для вас працюю я, ведуча Анастасія Чичко. І спочатку коротко про головні події дня. Громадські слухання про будівництво гідроелектростанції на річці Серед відбулись у селі Мишковичі Тернопільського району. Чоловік свідомо вводить в оману весь колектив цього села, в тому числі нашу громадську організацію. У мене були всі документи, і вони є в наявності. Рештки 41 воїна армії Української Народної Республіки, розстріляних більшовиками у 1919 році, сьогодні перепоховали у Ланівцях. 10-й в області мандрівний фестиваль документальних фільмів «Docudays.ua» репрезентували у Тернополі. Хоростківчани встановили 4 нових рекорди Тернополя. Я готувалася і ночами, і днями, і годинами. Я приходила зі школи і готувалася. Я вірила, що я це зроблю. Четверо жителів села Мишковичі і троє представників громадської організації «Скеля» сьогодні прийшли на збори до сільської ради. Вони взяли участь у громадських слуханнях про будівництво мікрогідроелектростанції на річці Серед біля села Мишковичі. Представник громадської організації «Скеля» Андрій Об'єщик розповів, що будівництво електростанції почали із порушеннями. Забудовник Роман Дерень каже, що має документи і почав роботи законно. Це громадські слухання у приміщенні Мишковицької сільської ради. Від нього відреклися через 3 роки. Ми слухаємо підприємця, який нам дає доводи, а не перебиваємо його під час громадських слухань. І він нам науково довів, науково доказав, що то не буде впливати на навколишнє довкілля. Нічого, крім позитиву на даній території не буде, так? І фактично, якщо підніметься рівень річки Серед на 1,5 метри і підніметься рівень води в кирницях людей, це позитивне, я думаю. Слухаючи підприємця, який збирається збудувати цю газу, вона не буде шкодити екології, я думаю, ну, але це треба висновки, мають бути спеціалістів. Але і для села вона є, напевно, якийсь і користь буде, бо тому що, по його словах, і я так думаю, кожен підприємець якісь податки сплачує. Це наповнення бюджету сільського і місцевого. Голова громадської організації «Скеля» Андрій Об'єщик каже, що функціонування такого типу мікрогез замулить річку, спричинить застій води, зменшить кількість риби. Перша проблема, яку встановили екоінспекція за нашою заявою, встановили будівництво без оцінки впливу на довкілля. І після цієї перевірки екоінспектори звернулися в суд на призупинення господарської діяльності саме будівництва. Інспектори з Держгеокадастру встановили самовільно зайняту ділянку. Тобто 15 сотих, які він має документи, це 30% від цієї ділянки, яку він використовує. Також ДАБІ, сьогодні він це підтвердив, згідно теж нашої заяви, провели перевірку, де встановили, що в нього є порушення на даній території, які саме зараз повідомити не можу, бо не ознайомлюся ще з відповіді. Але 30 тисяч гривень штрафу йому за це будівництво дали. Ну і далі правову оцінку діям дадуть правоохоронні органи. Забудовник Роман Дерні розповів, що дозвіл на оренду ділянки отримав у 2011 році. Залишилося пройти громадські слухання і отримати оцінку впливу на довкілля працівників управління екології облдержадміністрації. У мене були всі документи, і вони є в наявності. Декларацію, яку я взяв на початок будівництва, вона строку давності не має. Вона, в принципі, актуальна на сьогоднішній день також. Враховуючи певні обставини в нашій країні, я почав будівництво в 2017 році згідно декларації на початок робіт. Проведеною перевіркою екології мені було запропоновано пройти ще, окрім цього, процедуру ОВД. Так звану охорону навколишнього середовища. Чітко написано в ньому, от, прошу, що, в принципі, довкілля воно не приведе ніякої шкоди. Це місце на території Мишковецької сільської ради, де хочуть спорудити гідроелектростанцію. Будівельні роботи вже розпочали. На
Заступник начальника управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації Олександр Панчук повідомив, що до 23 жовтня триватимуть громадські обговорення. Після цього працівники управління складуть оцінку впливу на довкілля, визначать, чи можна далі будувати електростанцію. Після 23 жовтня працівники управління, які роблять розгляд цього звіту, мають 25 днів на підготовку висновку з оцінки впливу на довкілля. І от якраз в цьому висновку буде зроблена комплексна оцінка впливу даного об'єкту в цілому на середовище. Забороняється розпочинати провадження планованої діяльності, визначеної частиною 2 та 3 цієї статті, без оцінки впливу та отримання рішення про провадження планованої діяльності. Марта Жироваль, Оксана Галіяш, Андрій Прокопів. Новини. Олександр Панчук повідомив, Державна архітектурно-будівельна інспекція мала перевірити, чи законно почали будівництво ГЕС. Ми зателефонували туди, щоб отримати пояснення, чи перевіряла служба цей об'єкт. Секретар начальника інспекції Романа Медведя Галина Чубко телефоном повідомила, що керівника на місці немає. Ситуацію прокоментує у понеділок. Також ми зателефонували до поліції, щоб дізнатись, чи підтверджений факт самовільного захоплення земельної ділянки, де будують електростанцію. Речник Нацполіції області Сергій Крета телефоном нам підтвердив, що за цим фактом відкрита кримінальна справа. У Ланівцях перепоховали останки вояків армії Української Народної Республіки, страчених більшовиками у 1919 році. Рештки 41 воїна похоронили у шестидомовинах у братській могилі на околиці міста, де вони були захоронені раніше. Чин похорону провели архієпископи Української Православної Церкви Київського Патріархату Нестор і Української Автокефальної Церкви Тихон, а також священнослужителі всіх конфесій, крім Московського Патріархату, Злановецького району. Працівники Українського інституту національної пам'яті з'ясували, що загиблі родом із Південної України і належали до 2-го курення 10-го сірого полку Волинської групи армії УНР. У церкві в Ланівцях священнослужителі відправляють панахиду за загиблими. Після панахиди у церкві люди урочистою ходою вирушили на місце перепоховання. Останки 41-го воїна похоронять у 6 гробах. Супроводжує дійство військовий оркестр. Домовини несуть військовослужбовці Нацгвардії. Працівник Українського інституту національної пам'яті Павло Подобєд розповів, що дізнатися імена розстріляних вояків 2-го курення 10-го сірого полку Волинської групи армії ОНР не вдалося. В червні 1919 року змогли здійснити наступ з території теперішньої Кременеччини на південний схід в напрямок до тодішнього Проскурова, до теперішнього міста Хмельницького. І в боях поблизу села Бурсуки на Тернопільщині ці хлопці потрапили до полону. Це сталося приблизно 11 червня 1919 року. Вони були доправлені сюди, до Ланівців, де утримувались буквально неподалік від цього місця, в клуні одного з місцевих мешканців, і були розстріляні 13 червня 1919 року, були скинуті до цієї поховальної ями. 78-річна жителька Ланівців Тамара Попенко знає про страту вояків ОНР з розповідей батьків. Їх тримали в клуні, тут у нас сусідів. От. Потім їх виводили, але кругом було озброєні діти. От. І розстрілювали, хто впав живий, а хто ранений, не перебирали. І він каже, що от мої діди, батьки. Баба з 91-го року, 891-го, то вона пам'ятає добре все. Каже, що кров фонтаном била. Люди боялися, хто прийде, то не мали права. Але бувало так, що проте приходили і бачили.
Воїнів хоронять на місці їхньої страти. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини. Зазначу, рештки 41 людини зі слідами насильницької смерті виявили співробітники меморіально-пошукового підприємства «Доля». Дослідження ймовірної могили вояків армії УНР на околиці Ланівців розпочались у серпні цього року на замовлення Українського інституту національної пам'яті. Про місце захоронення вони дізналися від місцевих жителів. Нам про це повідомив відповідальний секретар Державної міжвідомчої комісії у справах увічнення пам'яті учасників антитерористичної операції, жертв війни і політичних репресій Святослав Шеремет. Грошей на ремонт вулиці Стадникової, 1 обласного центру у міському бюджеті не вистачає. Про це сьогодні повідомив новинам міський голова Тернополя Сергій Надал. За його словами, ремонт закінчить до кінця цього року, якщо підрядник погодиться провести ремонт у борг. По даному двору ми також будемо спілкуватися з підрядною організацією, для того, щоб вона зробила максимально всі роботи протягом 2018 року з подальшою компенсацією грошей з бюджету Тернополя в січні 2019 року. Якщо нам такої домовленості не вдасться досягнути, то ми зробимо максимум тих робіт, які дадуть можливість людям спокійно проїжджати по даній ділянці, тому що попередньо було запроєктовано зробити роботу лише по ремонту тротуару, на це були виділені кошти. Проїжджа частина планувалася робитися в наступному році, але за зверненням мешканців, за їх наполяганням, почали зробити роботи в даному році. Коштів є достатньо лише для того, щоб зробити покриття дорог чи беневому покритті. Тому, якщо нам вдасться домовитися з підрядником, робити ремонти за його рахунок з подальшою компенсацією, зробимо роботи в повному обсязі. Якщо не вдасться, значить роботи будуть завершені в щебеневому покритті. Зараз ви бачите кадри за 3 жовтня. Тоді мешканці багатоповерхівки на вулиці Стадникової, 1 у Тернополі, вийшли на збори на вулицю через те, що ремонт дороги біля їхнього будинку призупинили. Там були наші кореспонденти Олександр Калашник, помічник депутата Тернопільської міськради Ліни Прокопів. Їм тоді повідомив, що ремонт дороги припинили через брак коштів і сказав, що відновлять його 4 жовтня. У Тернополі відбулася репрезентація 10-го у нашій області і 15-го в Україні мандрівного фестивалю документальних фільмів DocuDays.ua. В арт-галереї «Бункермус» відбувся прес-показ фільму «Гірчиця у садах». Цьогорічний фестиваль приурочили 75-й річниці підписання Декларації прав людини. Тернополян Богдан Дікальчук прийшов подивитись документальний фільм «Гірчиця в садах». Фестиваль такого плану стараюсь приходити, бо це цікаві події, відрізняється від інших. Докудись чув вже про нього, але перший раз прийшов сюди. Документальні дуже люблю, вони найбільше мені подобаються. Зараз показують «Гірчиця в садах». Це кадри з фільму режисера Пьотра Арм'яновського. Сюжет стрічки «Гірчиця в садах» розгортається на сході України. Головна героїня приїжджає в своє рідне село, яке розташоване на лінії фронту в Донецькій області. В якому йдеться про долі цивільного населення в зоні збройного конфлікту на Сході. В програмі цього фестивалю ми маємо 2 стрічки, тема актуальна для нас. І будемо вести розмову про те, що от, ми всі сподіваємося, що рано чи пізно війна на Сході закінчиться, що українські солдати повернуться додому. І постає нове питання, як примиритися з тими людьми, які мешкають там, які впродовж багатьох років зазнавали такого масованого інформаційного впливу. Про програму фестивалю розповів регіональний координатор Тернопільської області DocuDays.ua Олександр Степаненко. Такий своєрідний формат розвитку. Тема цьогорічного фестивалю – це рівність людей в правах. Але крім того, ми передбачаємо, що буде ще декілька змістовних домінант, які стосуються історичних дат і актуальних подій, ну, скажімо, 100 років української незалежності, 5 річниця Майдану. Зрештою, ми розглядаємо мандрівний фестиваль як один з форматів розвитку ідей Майдану, розвитку ідей прав людини, людської гідності, європейського вектору розвитку України. І про це ми також будемо згадувати. Це традиційно в осінніх мандрах фестивалю. 75 роковини Голокосту в наших краях, 75 років тому в
власне, нацисти рапортували про остаточне вирішення єврейського питання в наших містах. І це стосується багатьох наших міст, і Бучача, і Кременця, і Чорткова, і Тернополя. І також ми гадаємо, що про це треба буде згадувати. Фільмів цього року досить багато. Більшість з них серйозні фільми, які вимагають вимогливої аудиторії. Але ми гадаємо, що 10-й сезон мандрів фестивалю на Тернопіллі, ми вже маємо таку аудиторію, людей, які приходять, які розуміють, що вони хочуть побачити, що вони шукають. Ну, як з самої назви ви розумієте, що це серйозне кіно, це не ігрове кіно, і кіно, яке стосується реальних подій і долі реальних людей. П'ятнадцятий мандрівний фестиваль «Докудаєсь.UA» відкриють 11 жовтня у Бучачі і Кременці, а 12-го у Тернополі. Триватиме він до 10 грудня. За цей час покажуть 21 фільм. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини. Чотири рекорди Тернополя встановили сьогодні біля Тернопільської центральної дитячої бібліотеки «Хоростківчани». Василь Шевчук продемонстрував відтискання з опорою на ножах і цвяхах, Віталій Дадерко відтискався від підлоги, опираючись на цвяхи, Аліна Дадерко проговорила скоромовку зі 120 слів за 31 секунду, і Андрій Балабух піднімав однією рукою дві гирі вагою 32 кілограми. Встановлення рекордів фіксував офіційний представник Книги рекордів Тернополя Леонід Бицюра. Як це було, бачила наша Анжела Шова. Біля будівлі центральної дитячої бібліотеки зібралися діти, щоб подивитися на встановлення рекордів. Аліні Дадерко 11. Вона першою пішла на встановлення рекорду з проговорювання скоромовки зі 120 слів, яку знайшла в інтернеті. Дівчинка готувалася півроку. Вірш проговорила за 31 секунду. Скажи, не треба шукалася співати, співати. Кусила мову мервень, сказала, приспитай, то бачу, значить, що ти така. А тепер ти чинно бачу, на мере дотка. Я готувалася і ночами, і днями, і годинами. Я приходила зі школи і готувалася. Я ввечері, коли лягала спати, тренувалася. Друзі кажуть, що ти рекорд не зробиш, це дуже легко, я сама так вмію. А я кажу, попробуйте, а вони не змогли. Я дуже хвилювалася, мені було дуже складно. Я дуже переживала, що я щось не вимовлю, щось стоє, але я вірила, що я це зроблю. Її брат, 13-річний Віталій Дадерко, встановив рекорд з максимального відтискання від підлоги на цвяхах. Він зробив 70 відтискань, хоча планував 80. Я не готувався. Один тренірок, я віджимався по них. Кожного дня більше і більше. Так досяг цього. Мені просто цвях посунувся, і я вже не міг тримати, і він впав. Рекорд Андрія Балабуха – 4 піднімання двох гирі вагою 32 кілограми однією рукою в положенні одна на одній. Він розповів, досі такого ще ніхто не робив. Цей рекорд я такий пробував, бо я займався армліфтингом, армреслингом, в мене дуже розтягнута сила хвату. Такої вправи в Україні не роблять, роблять одною гирою так, двома гирами одну на другу не роблять взагалі такого. І я так собі вирішив, що я маю це зробити. Я на тренуванні більше піднімав, на тренуванні піднімав 8 разів, а тут, бачите, злетіла вона тут не годить. Якби вона була приклеєна одна до другої, це зовсім інакше. Вона стоїть одна на другої, чуть-чуть, і вона вже падає тоді зразу. 12-13. Четвертий рекорд встановив Василь Шевчук, який 38 разів відтиснувся від підлоги з опорою рук на ножах та з опорою ніг на цвяхах. Це змагання таке переживає, що тут руки не таке. Ну так робив 50 разів вже робив. Ну, в мене зараз була рука. Будь ласка, добрий день всім. Я попрошу, якщо ви перебували на тримання, не виходите з кола. Не дуже так ще відновився. Так. Щойно ми стали свідками встановлення чотирьох нових рекордів, які занесли до книги рекордів Тернополя. Четверо хоростівчан отримали сертифікати про свої здобутки. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. Сьогодні в Українському домі «Перемога» відкрили фотовиставку «Погляд душі» Наталії Соболівської. Це 12 світлин портретів учасників соціальної ініціативи «Єднання поколінь». Виставку організували до річниці створення цього проекту. Богдан Буденчук продовжить. На фотовиставці репрезентували 12 світлин. Прийшла подивитись на свою фотографію 53-річна тернополянка Надія Прінь.
третя людина така, що я люблю розмаїття, а до нас приходять і священники, і артисти, і Інна Володимирівна, директор другого ліцею, читала нам досить цікаві лекції, медіапростір, як розрізняти інформацію на сьогоднішній день. На виставці представлена світлина тернополянки Наталії Волошинської, жінці 65 років. Вона протягом року брала участь в проєкті «Єднання поколінь». Ми багато чого почули, взнали. І лекції, і лікарі були, багато концертів, багато нам про все розказували. Це не фотомодель. Фотомоделі то ми були, ми в шляпах були, ми рекламували сумочки ексклюзивні. А це просто така фотографія. Фотограф Наталія Соболівська працювала над створенням виставки «Поля душі годину». До участі у проєкті залучили 80 людей похилого віку. Відібрали для виставки 12 фото. Ідея виникла безпосередньо в Олі Гордієнко, організатора. Вона запропонувала мені це зробити. Я погодилась, тому що на це мене надихнула моя бабуся. Кожного разу, коли приїжджаючи до неї, я дивлюся її очі, бачу ці емоції, такі посилені, знаєте, як у малих дітей емоції гіперболізовані. Дивлюсь на неї і розумію, що насправді старші люди – це не просто бабусі і дідусі, це особистість, це душа. І мені дуже сподобалася ця ідея, і я захотіла втілити її в життя. Це був для них сюрприз, це була непідготовлена зйомка. Вони, звичайно, ображались там, я би хоч підмалювалась, як жінки, але я хотіла передати справжність їхню. І просто я поставила їх біля вікна, сказала посміхайтесь і сфотографувала. За рік до соціальної ініціативи «Єднання поколінь» долучилось 100 людей похилого віку. Ми хочемо, щоб ви дивилися і звертали увагу на очі. Тому що я за рік зрозуміла, очі незмінні. Наше тіло міняється, наші якісь бачення міняються, наше обличчя міняється. Але очі, вони не міняються ніколи. Вони відображають те, що є на серці. І тому виставка називається «Погляд душі». Ми провели першу зустріч з людьми поважного віку Тернополя і вирішили з ними проводити такі зустрічі щотижнево. І вже от протягом 12 місяців року ми це робимо. Зустрічі тематичні, цікаві, вони танцюють, співають, навчаються, пізнають щось нове і цікаве для себе. Я ще хочу звернути увагу сьогодні, що крім фотовиставки, у нас ще є одна виставка. Зазначу, соціальна ініціатива «Єднання поколінь» стартувала 2 жовтня 2017 року. Саме з того часу, щосереди о 12-й та щонеділі о 13-й годині в Кроплаці імені Довженка проводяться тематичні зустрічі для людей похилого віку. Вони ж 7 жовтня у Українському домі «Перемога» танцюватимуть фламенко. Такі новини на сьогодні. Вмикайте нас завтра о 19-й годині. Про актуальні події в області вам розповість Марія Котенко. Я ж дякую за те, що були з нами. Бажаю мирного вечора, цікавих вихідних і до зустрічі в ефірі.